Купи сміття, ями і знищені дерева. Так виглядає ліс на околиці Миколаєва. Люди скаржаться, ситуація погіршується щороку і намагаються зарадити проблемі самотужки. На місці побувала Марина Михайловська. Вот мы видим, что это достаточно молодое дерево. Оно было спилено вандалами. Ему еще расти, расти. Таких пеньків у цьому лісі на околиці Миколаєва сотні. Вирубка дерев нині набуває загрозливих масштабів. На території понад 300 гектарів. Ще за радянських часів висадили дуби, ясені, осики, акації, яблуні, маслини. Близько третини гаю тепер знищено. Це все робиться по ночам. Що тим більше поїзда тут. Тобто, якщо навіть хтось вночі гуляє з собакою, ну, може не услышати із-за шуму поїздів. Павло розповідає, мисливці за деревиною навідуються сюди регулярно і вже знають, як уникнути покарання у разі зустрічі з поліцією. Оці здорові дерева підпалили навмисне. Це підпалені для повреждення самого дерева. Тобто, ну, спилити, щоб сказати, що воно повреждене, либо, ну, либо воно засохне через год-два, спилиться як сухое. Ну, щоб відмазатися від штрафу і все. А якщо навіть і штрафануть, як за дерево, я ж вам говорю, що, ну, зарабатывают 2000, платят 1500. На сегодняшний день наши лесники и лесничие не имеют права даже составить протокол, притянуть к уголовной ответственности, потому что на сегодняшний день наши законы требуют, чтобы была видеосъемка от начала спила до реализации древесины, где это видано. П'ятеро активістів взялися власними силами доглядати за територією. Прибирають, нагадують про проблему, кому тільки можуть. Хлопці кажуть, ще якихось 10 років тому тут усе було інакше. Велике водосховище, багато риби та густий ліс. Тепер водойма засохла, а на її місці з'являються нові й нові купи сміття. А ще ями. Медикуваті громадяни активно вивозять звідси ґрунт. Завадити цьому миколаївські чиновники не в змозі. Мовляв, земля хоч і належить місту, але не має статусу рекреаційної зони чи лісового масиву. Єдине, що забезпечили, регулярні протипожежні заходи. А ще встановлюють попереджувальні таблички, однак вони час від часу зникають. Ми встановлюємо вже другий раз навіть таблички, які запрещають зі штрафом, де ми чітко предупреждаємо людей, що вивозити і викидувати мусор не можна. Це як рекреаційна зона. Вона в будь-який момент може бути використана як під заповнення таких же способів, як вилив питьовою водою. Фактически. Поэтому мы, в принципе, смотрим за этой зоной чисто для того, чтобы, в принципе, не сделать там мусорную свалку. Місцева адміністрація планує встановити шлагбауми на в'їздах до лісу і навіть відеокамери. Втім, коли це зроблять, невідомо. Та й чи допоможуть такі заходи, чиновники сумніваються. Аби врятувати територію, готові навіть віддати її в оренду сумлінним підприємцям. Однак цим питанням ніхто не займається. Ольга Трибинська, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці, телеканал Інтер, Миколаїв.